Похвалений Ісус Христос. Бачите, який я щасливий чоловік, що не другий раз можу вас привітати під час этой пілігримки. Ну і, звісно, з великою радістю вітаю вас разом з князем Пробощем, князем Станіславом тут. Для порогу, для ног нашей Небесной Матери, Володарки наших сердцев, Володарки этих пригожих озеров, Володарки наших семьев. Ну и не питаючи, як була дорога, бачу, що легкой. Ну, питаючись, яка була дорога, конечно. Но я по ваших усмешках бачу, что было... Что не шкодуете, может так, что не шкодуете, что вышли. Ну и дякую великий, дякую, что нашли час, нашли жадание, махчимость как пройти гэтым шляхом. Ну и чув, что вчора вас криху покропила. Завчора вже забудете, як це було. І як нагадати, зараз попросимося за Станіслава, як окропив вас освяченою водою. Ось нехай і нагадує нам прийняти хрест нашу приналежність до Христа, нехай умацує вас. І нехай, як уже вам пожадав, це святкування тут у нашій маті буде для вас радісним і благословенним. Ksiądz Kustasz, wy nas tak pokropcie, bo my od razu zdymę chcemy zrobić, bo potem nie pojmają. Dobra. Коли ласка с флагами, становитесь вверху на ступенечках, а мы все вокруг становимся. И ksiądz biskup посередине. Через шторки поля, освятляли душу, Столітні святили, Мария, Мати Божая, небесной любовью прибранная. Святейшим сакраментом Богородицы, Володарки и Озеров мы складаем удар з этой книги перегримования, з нагоды и десятигодия коронации Твоего Отца. Похвала Христос. На веки вечные. Аминь. На стрелку новой, на стрелку. Ходите. Похваленный Иисус Христос. На веки веку, мама! 2, 4, 6, 8, 10, 12. 15. Пару человек. Это Да, все звонил, все все звонил 4. Богу немного. Як дорога була? Конечно, супер. Балаба. По ваших тварах, что счастливые, что Сколько ехали? 8 часов. 8 часов. З припинками. С обедом, с передыхами, да. Ну, то молодцы. С молитвой. Ну и с И с добрым... песнями даже. Із дво. Ну, это перегримка, напевно. Не покропила вас. Добрый настрой брать с собой. Ну, то дякую вам велике за те, що знайшли час, за те, що вибрали цю дорогу, не побоялися этих кілометрів. Ось, дякую за вашу молитву, за оферу, яку склали в этом часе. Ну и теперь уделю вам благословенство и покроплю освященной водой. Нехай нагадываю, что являемся христианами, нехай очистить ваше сердце. Ну и жадаю, как это святкування тут було для вас радостным и благословенным. Пан з вами. И с духом твоим. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога нашого імені Пана. Який створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Тривайте у любові Христа. Дякуємо Пану Богу. Бабуль.
О, як добренько, дякую. Остили, охладились. Скажіть, ласка, а можна тут збоку навіть з вашими коньками заїхати? Дорожки.